На території однієї з тернопільських лікарень невдовзі зможуть розпочати будівництво нейрореабілітаційного комплексу. Про це під час приїзду до Тернополя сказав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Тут працюють спеціалісти, які вже проводять сьогодні нейрореабілітацію. Є пакет по нейрореабілітації, є в Тернополі Національний медичний університет, який також може випускати нових спеціалістів. Це все зараз в комплексі продивимось і запропонуємо варіанти. Плюс ми бачили ще і приватний заклад, який також готовий включитися в програму медичних гарантій, яка фінансується з державного бюджету, для того, щоб всі, хто потребує нейрореабілітації, зокрема там дитячої, і хто постраждав від війни, могли отримувати ці послуги на території нашої країни. Також Віктор Ляшко перевірив, як у Тернополі лікують людей під час війни та чи вистачає медикаментів у лікарнях. Те, що я побачив, залишився задоволений, система працює, медична допомога надається, лікарні не перезавантажені, плюс відбувається розвиток. Ми сьогодні відвідали і інсультний блок, який новий запустився, і збільшить кількість людей, яким проводяться сучасні методи лікування інсультів, не тільки тромболізис, а й тромбоекстракція, апарат вже запущений. Плюс ми побачили новий кардіологічний блок, і там, де відбулася нещодавно перша трансплантація на території Тернопільської області серця, це вже показник про того, що і інноваційні методи лікування також впроваджуються.